Бетонні плити, які просіли, та вибоїни. Такий вигляд має дорога на вулиці Городоцька, колишня Єгорова, у місті Світловодськ, яку ремонтували 4 роки тому. Ламаєш ресури і їдеш. Водій маршрутки Олександр Сукоренко розповідає, їздить цією дорогою щодня. Тут вже нереально їздити просто. Ось дивіться, як фура об'їжджає, дивіться. І ми автобусами так само з фурами намагаємося об'їхати, тому що невозможно ніяк. І буває шатне автобус, і пасажир падає. А потім водитель буде винувати, що тільки тут не робили, і підсипали, і ще. Ну, якщо воно зроблено неправильно, воно так буде продовжатися. Ремонтували дорогу з 2017 по 2019 роки за гроші з Державного фонду регіонального розвитку та обласного бюджету. Її протяжність – 3 кілометри. Дорога комунальна, вона на балансі Світловодської міської ради. Її не ввели в експлуатацію через незавершені підрядником ремонтні роботи, пояснив міський голова Світловодська Андрій Маліцький. У 2017-2018 році після виконання цих робіт були поміщення деякі руйнування або просідання дорожньої плити. На що неодноразово було вказано нашою на той час міськрадою у вигляді листів, звернення і зауважень. Дорога знаходиться в незадовільному стані, просідання плит вже знаходиться критичне. Каже, гарантія на ремонтні роботи 8 років. Виконувало капітальний ремонт підприємство «Укрмодуль». Його вартість, згідно даних сайту державних закупівель «Прозоро», на 17 липня 2017 року становила понад 28,5 мільйонів гривень. 13 квітня наступного року вартість збільшилася на понад 21 мільйон 700 тисяч гривень. Далі цитуємо обґрунтування, чому збільшилась вартість робіт. Під час виконання робіт виникла потреба у проведенні додаткових будівельних робіт та, як наслідок, здійснення додаткової закупівлі. Серед причин руйнування та деформації дорожнього покриття керівник підприємства-підрядника Ігор Марон у телефонній розмові назвав відсутність контролю за проїздом вантажівок та прорахунки у проєктній документації. Є розжижені основи, які лежать в плитах, коли йде дощ, паводки вод, большогрузний транспорт там по 60 тонн. Ошибки проєктування. І ми обратились в автодорожну академію, приїхали три професори, провели обстеження, провели заміри і написали отчет. Отчет близько 120 сторінок. І ми на основі цього отчета подали в суд з цілею признання проєкту бракованим і зняти наше обвинення в тому, що це наша вина. Зараз в стадії розгляду знаходиться в суді. Каже, під час ремонту дороги про просідання плит інформували управління капітального будівництва обласної адміністрації, яке було замовником робіт. На запит Суспільного керівниця департаменту Ірина Васильєва надіслала відповідь. Цитуємо. Після завершення ремонтних робіт рух дорогою відновили, хоча даний об'єкт не ввели експлуатацію та Світловодська міська рада не прийняла його на баланс. Зважаючи на це та на поодинокі випадки перевищення перевізниками допустимих вагових параметрів, а також на те, що пошкодження дорожнього покриття утворились через деякий час після його облаштування, ймовірною причиною утворення цих пошкоджень є порушення умов експлуатації цього об'єкту. За фактом неякісного ремонту 4 роки тому відкрили кримінальне провадження. Це інформація від речниці поліції області Віталіни Бевзенко. Стаття 191 Кримінального кодексу України – це привласнення міру втрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Станція вказана в статті передбачає покарання в вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Цього року на обслуговування і ремонт доріг на Кіровоградщині в обласному бюджеті передбачили 150 мільйонів гривень, каже голова обласної ради Юрій Дрозд. За його інформацією, вартість ремонту цієї дороги Світловодську – 21 мільйон гривень. Хто її буде ремонтувати і хто винен у тому, що дорога руйнується, має встановити суд, каже голова. Ця дорога є комунальною власністю Світловодської ОТГ і треба в себе у бюджеті теж вишукувати кошти на утримання своєї інфраструктури. Пояснив, про виділення грошей з обласного бюджету на ремонт цієї дороги не йтиметься до закінчення судових засідань. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне, новини Кропивницький.